Привіт! З вами Кана. Пісня «Серце моє не горде» з першого альбому. Нагадую, що ми пісні вчимо... Ці уроки, вони фактично для початківців. Майте на увазі, що елементарно даємо просто акорди, спрощені теж. І, ну, ось пісня. Починається вона з акорду фа мажор, в даному випадку мейдж. Ось подивіться, як він береться. Це значить так, перший палець, перша струна на другому ладу, другий палець, третя струна на другому ладу, і третій палець, четверта струна на третьому ладу. Ось такий акорд. Другий акорд, цей же акорд, але зі змінним басом. Це F, така паличка, і Е написано. Це F з басом Мі. І потім граємо такий акорд, як Сі бемоль мейдж. Подивіться уважно. Це був, це ось, це С9, Сі бемоль мейдж, С9. І знову. І фактично інші акорди тут не вживаються. І заграємо, Христинка підспіває. Серце моє не горде, очі мої не несуться вгору, я не женусь за тим, що так велике і дивне для мене, я втихо мирив душу мою, немов дитятко, душа моя. От і все. Дякую вам. Якщо хтось не підписався на канал, то підписуйтесь, будете мати одразу нові уроки. І теж всі уроки зібрані у нас зараз на сайті Кана, в розділі «Медіа». Уроки всі разом, можете подивитися. Всього доброго, можете підписатися на канал і лайкнути його.